Грань праці і грань родини, вона зовсім стирається. Якщо це був би дуже-дуже гарний бізнес, їм би займалися, мабуть, усі в Україні. Розуміючи те, що разом ми сила, це дало змогу, щоб і розквітла ферма. Равликовий бізнес має право існувати в Україні і дарувати нашим відвідувачам і населенню України корисне м'ясо равлика. Тому ціна в Україні за равлика, ну, я вважаю, за мала, скільки потрачено сил для його вирощування. Головне – це втілення в життя саме назви нашої екоферми. Село Сурсько-Михайлівка Дніпропетровської області виникло на місці колишнього козацького зимівника Курінного отамана Якова Качалки. У 1776 році отаман отримав значну площу землі в присурських степах після ліквідації Запорозької Січі і переходу на російську службу. Після смерті Якова Качалки його майно передали хрещенику – козаку Микиті Коржу. Микита Корж, наступний власник села, став важливою українською постаттю. Він написав унікальний твір про історію Запорізької Січі, який став джерелом інформації для дослідників. Наразі село відоме своєю активністю у сільському господарстві. Тут аграрії виробляють свинину, молоко, комбікорми та соняшникову олію. Але родзинкою стала равликова ферма. Як виникла ідея створити равликову ферму? Все життя я мріяв мати свою справу. Тому замислювався періодично, да, де чим займатися. Ну, і коли в Україні у нас почалась пандемія, і з працею возникали, як і усіх, деякі труднощі, ця мрія, мабуть, наблизила. От, тому ми шукали з сім'єю і взагалі я, яким напрямком займатися. Але от в інтернеті, да, побачив деякі статті, почитав, загорівся. От, поспілкувалися з жінкою і вирішили, ну, щоб займатися, ще було далеко, але поїхати на Україні, у нас були фермі, на тій фермі, і подивитися, що це таке. Їхали потім на Київщину і в західну там країну. І там вже були більш такі форма общення з оракловодами, і нас це надихнуло. Ми покуштували, нам це теж дуже подобалося, і думали, чому б її не вирощувати і не пропонувати українцям цей новий напрямок. З чого розпочався ваш шлях у цій ж справі? Мій шлях розпочався саме з підтримки мрії мого чоловіка, тому що я, мабуть, зовсім інакше підходжу к такому роду діяльності, так. Але я, так як у нас дуже така дружна родина, і ми завжди такою родиною були, то саме ця підтримка, вона і надихала його. Я розуміла, що якщо я десь там зупиню свої почуття до нього саме, то йому буде дуже важко. І так, от саме на тому, що це велике кохання, це велика підтримка, це розуміння, що буде нелегко, і мені треба звикнутися з тому, що я або його не буду бачити, або я буду разом з ним. Ну, це саме так. І саме з цього ми почали іскати ті шляхи, які дадуть змогу нам все ж таки продовжувати і працювати, і залишатися дружною родиною, і щоб зробити саме бізнес родинний. От, і... А це важко, коли так, працюєш в одному важко. Місці з дом, і коли мнення різне, це дуже важко. Це важко. Але саме равлики дали змогу нам зрозуміти, що є такі цінності, які ми при динамічному, ритмічному житті ми не звертаємо увагу. От, коли ми опинилися тут, обидва в певних умовах вони саме і розставили усі пріоритети наших взаємовідносин і нашого відношення до праці. А розуміючи те, що разом ми сила,
це дало змогу, щоб і розквітла ферма. Зараз вже за цей час ми можемо сказати, що равлики, вони самі такі між собою дуже чутливі. От саме ми такі у бізнесі. Хоча я, як жінка, можу сказати, що ну, дуже важко працювати з чоловіком, тому що грань праці і грань родини, вона зовсім стирається. І треба її все ж таки витримувати, тому що іноді буває таке, що треба рішати саме питання праці. І родина тут зовсім не при чому. Тому це важко. Але це має результат. Ми вирощуємо равлика з ікриночки до дорослої особі. І все це проходить на території нашої ферми. Увесь процес він ділиться на два етапи. Перший етап – це вирощування і репродукція, саме яка проходить в многофункціональному приміщенні теплиця. І другий етап – це вільне зрощування равлика на полі. Скільки коштувало заснувати равликову ферму? Ну, дивіться, все виходить взагалі від того, який об'єм і який, да, там, ну, та, ми вкладаємо в равликову ферму. Це може бути, равлика можна вирощувати і на подвір'я, в частному подвір'ї, так? Для власного користування, ну, та, їсти, так? Це може бути невеличка ферма равликова на споділ нашої, да, сімейна. Це є і у нас в Україні дуже великі равликові ферми, які мають від гектара до там 10, а то й більше. І відносно цього вкладання усіх дуже різне. Середня ферма – це близько, ну, майже, навіть, від 20. Якщо тисяча доларів, починати менше не стоїть, тому дуже є закладних моментів. Також кажу, це і обустройство огорожі дуже великі, і обустройство оборудування і по техніці опалювання, світ і в теплиці. Ось для ферм, які, ну, розмір з гектарами і плюс, то там, ну, навіть я не знаю, скільки сказати, тому що це величезна вже йде сума. Сложно порахувати, тому що, враховуючи даний бізнес, він не має остаточної цифри, скільки стоїть, що кожен сезон він має різну ціну вкладання, тому що це залежить і від природи, і, ну, природних якихось та условій. От взагалі економіки країни, да, там корма у нас, це зернові, можуть це дорожати, тобто це у нас корм входяща стадія. Кожен рік це різне-різне, і тому вкладання дуже різне. Ну, взагалі, якщо це дуже великі ферми, то ми розуміємо, що це плюс 100 тисяч доларів. Якщо це подвір'я невеличке, 10 соток, ти там теж можна вирощувати, то і ти будеш поливати його, ну, образно говоря, водою зі шланга, да, цю зону, то великі, ну, як би, кошти не потрібні. Чи реально отримати величезний прибуток від такої ферми? Ну, дивіться, величезний прибуток взагалі, мабуть, не, якщо це був би дуже-дуже гарний бізнес, їм би займалися, мабуть, усі в Україні, так? Це дуже важкий бізнес. І прибуток складає, ну, як і в будь-якому, дуже від дуже багатих факторів. А окрім якби людських і технічних, це дуже впливає і природні, які, ну, як я казав, впливають на кінечний врожай, і качество, і сам, і кількість зобраного равлика, як врожаю. В Україні равлик у нас, ну, поки що, надіюсь, поки що, це ми приближаємося до цього, але ще не споживають. Взагалі багато людей не знають, що його взагалі можна їсти. Тому ми, як би, цим і от допомагаємо людям, розказуємо, що це дуже гарна ідея, це дуже корисний продукт. Реалізація равлика в Україні, ну, так як в Україні його немає, то десь 90% він майже йде весь на експорт. Тобто, та Європа, зараз дуже активна Азія, вона його скупляє в дуже великих об'ємах. Україна, як така, вже от декілька років, ну, вважається дуже гарним постачальником. І це равлика.
Але на даний момент, як і для більшості нашої продукції, яка вирощується в Україні, ми не є окончательно, да, а промежуток. Тобто відношення до наших фермерів не дуже гарно. Тобто ми втрачаємо дуже багато ресурсів, фінансів його виростити, а реалізувати за не дуже велику ціну, тому що в ланцюгу до потрапляння європейського споживача існує безліч посередників. По-перше, це українці, українські великі компанії, які скуповують у нас равлика, так? Але і вони взагалі також здають теж не пряму к споживачу, а теж більш-менш оптовим якимось покупцям. Тому ціна в Україні за равлика, я вважаю, за мала, скільки потрачено сил для його вирощування. Тому заробити, заробити на всьому можна, але дуже тяжко. Так виглядає саме стол під час репродукції. І наступні два столи – це вже товарна одиниця, яка збирається восени з поля. Ми обов'язково підтримуємо відповідну температуру, вентиляцію, а особисто це вологу, тому що равликам потрібна 100% волога. В перших числах червня ми пересаджуємо з теплиці вилупившого мальочка на поле. Тут він буде перебувати саме до кінця жовтня. Це той час, який дає змогу равлику підрости, здобути крепку мушлю і стати тою товарною одиницею, яка експортується. Питання саме щодо нових проєктів. Чи є якісь плани або, ви так вже подивилися, як працює равликова ферма і, можливо, вже якась нова ідея, якесь бажання є, зародилося? Є, якось така, да. Дивіться, ця ідея є, вона теж, мабуть, ідея якась спонтанно виникла. І спонтанно виникла навіть не у нас, а завдяки відвідувачам. Люди, коли приїжджають до нас, ми розповідаємо дуже, на наш погляд, цікаво про равликів, про їхнє життя, їхнє використання. Також вони у нас, як ми вже казали, вперше або не вперше смакують равлика. Другий або третій раз приїхати на цю локацію, у нас були такі, які приїжджали по 4 рази з друзями, з батьками. Потім з друзями друзів, вони коли казали, ми це в четвертий раз, вони з Оленом, і знаєте, я вже думав, буде нецікаво. Я четвертий раз вже слухаю екскурсію. Але якісь моменти вони одні і теж якийсь цикл ми розповідаємо, але Олена розповідає так, що кожного разу інформація або нова, або так подано, що люди думають, що вона зовсім друга. І вони кажуть, я вже четвертий раз, але мені все одно цікаво. Звиняйте, да? Тому, коли люди покуштували і насолодилися нашою фермою, вони питають, а де можна поїсти чи приїхати до вас у місті? Взагалі, може бути, в місті десь дають равлики, але ж вони, їм цікаво наш смак, так? Це дуже приємно. І, на жаль, поки що нема. Нема цього міста, і ми от задумалися, а чому це місто не відкрите? Да. І є у нас такі плани, є такі у нас думки. Відкрити невеличке кафе, де люди, які у нас побували, або знайомих, можуть сказати, що ось в Дніпрі можна скуштувати дуже класне нове блюдо для українського равлика. Звернутися до держави, в цьому напрямку допомогти нам. І якщо все, як кажуть, зростеться, так може бути в скорому времені, та жителі Дніпра зможуть прийти до нас і попробувати це новий такий для себе смак страви з равлика. Які ваші майбутні плани та амбіції щодо екоферми? Головне – це
втілення в життя саме назви нашої екоферми – це Равлик парк. Ми бажаємо, щоб тут розквіт парк, куди можна приїжджати, де можна спостерігати увесь процес вирощування равликів, а він у нас унікальний, ми вирощуємо з ікринки до дорослої особи. І при цьому знаходиться на території і в обстановці, яка тобі дозволяє відчути оцей природний там дуновіння повітря, звуки саме сільського середовища. Тому що зрозуміти, що там помідори вирощуються не на поличках в супермаркеті, а на кущиках, там, ну таке. Тому головне на теперішній час – це саме досягнути мети, щоб розквіт цей парк. А потім вже ми можемо задуматись над чимось іншим. В чому секрет вашого успіху? Це родина. Ну, не було б справи, якщо б у нас не було такої от сімейної родинної згоди на той чи не. Тому що ми, прежде ніж почати цей бізнес, ми обговорювали це все родиною. І діти теж приймали немаловажну участь. І вони з нами їздили по фермам по Україні. І якщо б їм було не понравилося, якби сказали, ні, ми не будемо допомагати, нам це не потрібно, ну, мабуть, у нас цього б нічого не було. А в мене просто віра, надія і любов. Це ті фактори, які наповнюють нас, мотивують до життя. І от Равликова ферма, вона якраз і оця територія, де оці всі процеси, і навіть розочарування теж воно є, ну не без цього, бо без помилок не буває успіху.